преміум-спонсор збірної, представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші. Хай ті, хто пишуть, вийдуть і зіграють. І покажуть, як треба. Поки не пропустимо, не можемо включитися. Хороша передача, даром не проходить. You look like Del Bosque. Вже вийшов на такий рівень, що захисники за свої ворота забувають своїх передач. Якийсь експерт казав, що тільки Челсі не йде і збірні йде. А перед переглядом пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає бонус від VBET – преміум-спонсора збірної України. Натискайте на посилання та отримуйте до 2500 гривень. Не зволікайте! VBET – разом сильніші! No, we not looking to change. Hand on the wheel. They think we lacking the drive. Boy, you should stay in your lane. Foot on the gas. I do not care if I crash. Long as I stick to the plan. What is the plan? I cannot lie for none of you. Long as I know who I am, I'm in control. God got his hand on my soul. And if I land, then he got the remote. Made it this far, it's a miracle, miracle. Anything less is cynical, cynical. When I'm on God, I'ma lose control. Hand on the game, I'ma lose control. It ain't my fault that I'm in control. When I'm on God, I'ma lose control. А ще більше новин про збірну України ви можете знайти у телеграм-каналі «Збірна». А ще там на вас чекає чимало акцій, бонусів та різних подарунків. Шукайте посилання в описі та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Збірна». Такий різний Сергій Ребров. Схвильований та зосереджений під час гри і розкутий і задоволений після. Футбольний амбасадор VBET встиг із Андрієм Шевченком сфотографуватись і на прес-конференції потішити публіку. Серед місцевих журналістів він знайшов чоловіка, схожого на легендарного іспанського тренера. You look like Del Bosque. Sorry? You look like Del Bosque. You know Del Bosque? Yes, yes, yes. It's not him. Загалом Станіславович після матчу дуже компактно і влучно прокоментував гру. В першому таймі ми самі собі зробили проблеми і ми їх вирішили у другому таймі. Тому в першому таймі це були наші проблеми, коли ми програвали боротьбу, ми пропустили перший м'яч, але ми повернулись в гру. І так, гра була дуже важкою, але всі повинні розуміти, що сьогодні результат був дуже важливий, і я вдячний гравцям, що вони здобули цей результат. Але я впевнений, ми повинні покращувати нашу гру. Лайк Реброву за українську мову, а далі інтерв'ю з нашими футболістами після матчу. Друже, важка гра, але з перемогою, насправді, це найважливіше. Три очки, ми зараз на другому місці. Але гра складалася дуже, дуже непросто. Все ж таки, в чому причина? Десь не встигли відновитися, зміна клімату, в чому причина, як думаєте? Дякую, але я не думаю, що зміна клімату чи недовідновилися, тому що мальтійці грали пізніше, ніж ми, у них було менше часу. Як головний тренер казав, що немає простих ігор зараз в кваліфікації, тому я не думаю, що це через те, що ми грали другу гру з мальтійцями. Це просто хороший суперник, який розбирає так само команду, проти якого грає, і через це важко.
Так, безумовно. І оцей гол також був як таким холодним душем, все ж таки десь трошки не додивилися, пропустили цю атаку. І от в такій ситуації особливо складніше, коли пропускаєш на виїзді. Ну, як бачите, ми, напевно, більше проснулись після цього голу. Звісно, для мене, для захисника, це не дуже хороші новини, коли ми пропускаємо. Тому що захисник ніколи і воротар не любить пропускати. Тому я дуже радий, що ми зробили хорошу реакцію на цей пропущений м'яч. І ми забили два м'ячі в першому таймі, і в другому таймі добили третім, і вже набагато легше. Ну і, наприклад, у тебе все ж таки було дві карточки, так? Це також дуже позитивний момент, що ти не отримав третю. Тобто грав з думкою про це? Звісно, грав, і були моменти, коли, ну, як захисник, я не міг зіграти так, як я можу, агресивніше, тому що будь-який момент ти неправильно ногу поставиш, і ти можеш отримати жовту картку. Тому грав обережніше, і це трошки міняє твій план на гру, коли ти граєш обережно, щоб не отримати жовту карточку. Ну так, але бачиш, в принципі, наші десь зусилля виправдали себе. Судаков другий матч б'є другий раз рикошет. Цього разу рикошет був такий дуже-дуже помічний. І твій земляк Черкащанин Довбик забив, вже рік не забував за збірну. Хто? Ну, Міша забив ще. І Міша, звичайно. До цього я хотів дійти. Власне, у нас такі важливі м'ячі для кожного з хлопців. Ну, бачите, Жора, це автогол. Я не бачив. Автогол, так, однозначно, рикошет і м'яч там. Так, але це була дуже хороша передача. Як кажуть, хороша передача даром не проходить. Тому хороша передача, і там захисник не знав, що робити. Я як захисник скажу, що дуже важко на такі м'ячі реагувати. Ну так, ну і Довбик, коли був пенальті, дивився, як він був? Він так під воротарем не йокнуло серце, ні? Так, йокнуло, але вже рахунок був 1-1, так, пенальті. Якщо б навіть Артем не забив би, то нічого страшного б не сталося. Це я так вважаю, тому що в нас були б ще моменти, і ми б, я впевнений, що ми б виграли цю гру. Другий тайм також був дуже нервовий. Ти за такого рахунку може трапитися що завгодно, будь-яка звістка, будь-який рикошет. І знову довелося мучитися з цими мальтійцями. Вони навіть додали, мені здається, трохи, ні? Ну, звісно. В них вже, як то кажуть, не було задач в цій кваліфікації, але вони хотіли показати, що вони теж хороша команда. І вони дійсно хороша команда, і вони це показали. Ті, хто кажуть, що там будуть писати, що о, мальтійці важко виграли, це треба, хай ті, хто пишуть, вийдуть і зіграють, і покажуть, як треба. Тому це дуже хороша команда, і другий тайм вони прибавили, але ми забили третій м'яч, і кінцівка була, я гадаю, легкою. Справді, окремо хочеться про голову Міші Мудрика сказати. Видно, що для нього це щось особливе. Ви його всі привітали з тим, тому що видно було, що він дуже переживав, що не може ніяк збірна забити. Ну, я вже там в інтерв'ю казав, що просто гольова хороша. Я не знаю, як вже Міші віддавати передачу, щоб він забив. Ну, він дійсно молодець. Я не очікував, що він піде в обіграш в тому моменті на фланзі, тому що я бачив, що він трошки змучений, але він пішов в обіграш і ідеально забив. Я гадаю, це ідеальний м'яч для крайнього вінгера. Як його привітали, ми щось сказали йому? Що, привітали, Сашко, як і ви привітали. Сказали, молодець, давай. Ну, тепер важливий момент – це гра з італійцями, які сьогодні програли, і в нас буде з ними важкий фінальний матч, так, але треба буде налаштовуватися. Як оцінюєш наші шанси? Ну, давайте доживемо до цього часу, потім будемо вже говорити. Останній раз спілкуємося з вами, правильно? Не останній, я сподіваюся. Не останній, ну, бачите. Хто його знає, як життя складеться? Скажи ще, будь ласка, оцей такий, не в перший раз бачу, що хлопці тебе з голови виводять. Що це за жарт такий? Що це означає? Я не знаю, вони думають, що це футбольний м'яч, а не голова. І в мене в команді в Евертоні теж саме кажуть, що в мене не голова, а тенісний м'яч. Тому це жарти, це смішно і дуже приємно, коли ти
якийсь позитив придаєш команді. Ну так, знаєш, головне, щоб вони не переплутали м'яч головою. Ну, вони казали, давай поряд з іншими м'ячами поставимо голову. Жарти, це дуже добре. Друзі, вітаємо з перемогою, гарних справ у клубі і до зустрічі за місяць. Дякую, Саша. Жора, вітаємо з перемогою. Ну що ж, хто б'є, той забуває. Так, і другий раз такий рикошет цього разу. Скажи чесно, передачу раз робив чи? Так, да, передачу. Я ніби віддавав передачу. Але, як кажуть, хороша передача не пропадає. Ну, а кого там ти мав? Хто мав знайти цю? Кого ти мав знайти цю передачу? Ну, я там віддавав, там вона десь був поруч. Але вже вийшов на такий рівень, що захисники за свої ворота забувають з моїх передач. Все ж таки, гра дуже непросто складалася з самого початку. Все ж таки, в чому причина? Може, десь недовідновилися маленький період між іграми? Ну, це ми знаємо. Так завжди, так? Але завжди нам важко даються другі ігри. Та, так, було дуже складно. Дуже інтенсивно Мальта почала. Напевно, були трохи не готові, пропустили швидкий гол. І вони грали так складно для нас. Постійно збивали темп. Ми хотіли атакувати більше за спину, але було складно. І добре, що забили швидкі два м'ячі і так відігралися, і потім вже більш-менш контролювали гру. Ну так, справді, і другий темп також був складніший, говорив Сергій Ребров, стосовно того, як в другій грі треба, можливо, якось її змінити. Другий темп. Ти сказав, що маємо грати інтенсивніше, виходити на другий темп, не думати про результат, щоб там його зберегти, чи ще щось, ми маємо ще забивати голи. Було багато моментів, ми не змогли реалізувати їх. У мене було багато виходів під удар, не зміг забити. Але нічого, Міша забив хороший м'яч і 3-1 завершив. Для Міші це особливо важливий гол? Так, він прагнув цього? Так, звичайно, я його привітав. Це його дебютний м'яч в офіційних іграх. Ще раз привітаю його на камеру. Звичайно, ну по цій ситуації класно він пробив, може щось прокоментуєш про це рішення. Він часто приймає такі рішення одразу пробувати. Ні, ну він обіграв 1-1 і пробив. Всі знають його рівень майстерності, тому це не стало для мене якимось там неймовірним або там шоковим ударом. Це його клас, майстерність, тому хороший м'яч. Я від нього вже багато таких бачив, тому в мене немає сумнівів в тому, що він може забивати ще й далі такі голи. Сьогодні вболівальники, незважаючи на те, що гостьовий поєдинок достатньо гучно скандували, наскільки це допомагало? Дуже допомагало, я трохи навіть був в шоці, що ми граємо на Мальті, в такій маленькій країні, і майже весь стадіон був в наших вболівальниках. Це дуже приємно, дякую їм за це, що підтримують нас усюди, на майже у всіх країнах, і ми грали на виїзді, але таке враження, що вдома. Тому нас це заряджає і мотивує. Англійці виграли в італійців, англійці вже вийшли собі до наступного раунду, тепер питання другого місця. Будемо вирішити саме з італійцями. Наскільки, ти думаєш, те, що вони спочатку грають з македонцями, нам допомагає? Важко казати щось про це, я не знаю, що нам допомагає, не допомагає. Я не хочу думати про італійців з македонцями, головне думати про нашу гру і готуватися вже до неї. Всі розуміють, наскільки це важливо буде гра, і це гра за вихід на Євро. Тому все залежить тільки від нас. Ну і в тебе особливі рахунки з ними, немає, я тоді послизнувся. Ти вже двічі реабілітувався в наступних матчах, але, напевно, на італійців буде особливий настрій. У мене на кожну збірну, на кожну гру, на кожну збірну особливий настрій, тому я не можу сказати. Звичайно, я розумію, наскільки це буде важлива гра, але коли ти граєш з національною збірною, тобі немає значення, ти граєш або проти Мальти, або проти збірної Італії. Ну що ж, вітаємо, гарно підготуватися, зараз їдете до клубу, так. Новий тренер у вас, так що гарної роботи і до нових зустрічей. Дякую. Ось Михайло якраз підійшов. Ось, вітаємо тебе з голом. Ось мій друг. Я вже його привітав на камеру. Ще раз привітаю його тут особливо. Ні, він мене привітав тільки на камеру, а так? Але вже ми записали, так, а? Я його привітав, він мене. А мене ще? Тебе? Ну, просто забитим голом. Я сказав, що захисник просто, ну, я вже вийшов на такий рівень, що навіть з моїх передач просто захисники свої забивають. Вони вже думають, краще заб'ємо свої, чи ні? Жорику дамо. Ну, класний гол вийшов, ти обіграв.
Так як ти любиш, в своєму стилі. Та я ні, сказав, просто сказав, що... Микола просто пас чудовий дав. Тоді. Як Зіна мені? Да. Якщо б не Микола, я не знаю. Мені здається, нічого не було. Ну мені здається, що достатньо просто йому в ноги давати. Головне в ноги, за спину він не може. Такі передачі тебе надихають далі на дріблінг, на креатив. Так. Я сказав, що в мене навіть немає сумнівів, що ти можеш добити такий м'яч. Що я навіть не шокований. Для тебе це просто ну як на. Як на вечерю риси з'їсти. А риси я їм кожен день. Слухай, ну сьогодні справді така складна гра видалася, так? Сьогодні? З мальтійцями. Ну, як і кожна інша, напевно, так? Легких не буває. Легких не буває, ми як, я не знаю. Поки не пропустимо, не можемо включитися на повну. Ми просто фору даємо командам і потім вмикаємося. Ну, італійцям не треба давати фору, ні? Ні, італійцям треба не... з перших хвилин буде. Скажи, що воротаря, ну ти бачив воротаря, коли в той момент, що чи це не було важливо, ти просто бив верхній кут? Я закрив очі. Я знав, що якщо я попаду туди, куди я б'ю, то там, де воротар не стояв, там буде гол. Кому присвятиш цей гол? Роніку. Своїй сім'ї. Це дуже гарно. Я дуже радий за них, тому що вони заслужили. Я радий, коли вони радіють. Для мене це. І видно було, як ти радівся, також було класно. Гарно, що в тебе гарний період? Челсі, збірна по голу, так що? Це експерти. Хто? Там же ж на якийсь експерт казав, що і в Челсі не йде, і в збірні не йде. Я не знаю, це, мабуть, не йде. Дай Боже, щоб далі йшло. Вітаємо вас, хлопці, з гарним настроєм, і ви молодці. Так що дякую. Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.